ОСББ «Костромська-3» декілька днів тому відсвяткувало свій п'ятий день народження. За цей період у будинку, який зданий в експлуатацію у 1987 році, було зроблено чимало. Хоча багатоповерхівка має лише два під'їзди, тут налічується 180 квартир малосімейок. Проблем вистачало, розповідає голова ОСББ Дмитро Вовкодав. Ми провели спільно з мешканцями три муніципальні програми, а також замінили під'їздні електрощитові. Проведений капітальний ремонт та модернізація ліфтів у будинку двох під'їздів, також проведений капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж, заміна труб холодного гарячого водопостачання, каналізації та встановлений будинковий лічильник опалення. Також ми у цьому році завершили капітальний ремонт даху. А електрощитова була у такому стані, що у мешканців регулярно зникало світло та з'являлися проблеми з оплатою послуг. Неналежно працювали автоматичні вимикачі. Наразі все замінено, говорить голова ОСББ. Ми не могли заключити договір з працівниками обленерго та оплачувати послуги електричних мереж, оскільки наша електрощитова була в занедбаному стані. Навіть загальнобудинкові електролічильники були протерміновані терміни їхньої експлуатації і нам не заключали. Однак ми справилися з цим завданням. Окрім капітальних ремонтів, провели невеликі поточні, замінили поручні на перилах та поставили нові поштові скриньки, пофарбували стіни у під'їздах і замінили двері. Мешканці такими змінами задоволені. Скриньки поміняли поштові, покрасили весь під'їзд, поміняли ці поручні. Багато чого змінилося. І класно, вікна поміняли, пластикові поставили. Нормально, дивіться, і вигляд який будинку. Краще, напевно, чим туди було. Побачивши такі позитивні зрушення з мертвої точки, мешканці багатоквартирного будинку на своїх сходинкових майданчиках почали ретельніше прибирати та проводити мінімальні ремонтні роботи. Таким чином, з моменту створення ОСББ вирішили майже всі проблеми. Наразі залишається тільки подбати про зовнішнє утеплення. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин.